Шаленими темпами ми рухаємося вперед. Дійсно, продовжується наш прямий ефір. І наразі ми готові вже представити нашу наступну гостю, яка вже поряд із До нас нами. завітала ще одна наша колега Тетяна Бакоцька. Вітаємо вас, вона журналіст. Дякуємо за те, що завітали. Отож, сьогодні будемо представляти іще одну відеороботу, і знову ж таки пов'язану із туризмом, оскільки зараз пора літніх відпусток, дійсно, вона ще продовжується, і відпочивати можна не лише за кордоном, а й підтримуючи свої вітчизняне. Ця фраза, до речі, звучить у нас уже в ефірі втретє. Отож, що пропонуєте ви глядачам? Доброго ранку. Так, дякую вам за запрошення взяти участь у цій програмі. Для мене це по-особливому важливо, адже сьогодні я хочу розказати нашим телеглядачам про своє рідне село, про село, де я народилася. Це село Мостове, Доманівський район, що знаходиться на відстані 100 кілометрів від Миколаєва на північ. Так ось, там діє один із найкращих екологопізнавальних маршрутів у нашій області. Розробили його лісівники. Всього лісівники розробили 13 екологопізнавальних стежок, і ось саме один А із в рамках найкращих. якого проекту розробляються ці В екологічні стежки? рамках просвітницької діяльності. І ось кілька слів про Мостове хочу сказати. Це одне з найдавніших сіл в нашій області. Його засновано 1792 року. Раніше там була переправа через колись повноводну річку Чичіклію. І козаки брали податок за переїзд через цей міст. Податок називався Мостове. От саме звідти походить ця назва Мостове. І в околицях Мостового досі збереглися старовинні козацькі хрести, як підтвердження цієї назви. Того так, що це відбулося. Я пропоную зараз переглянути відеосюжет, а Так, потім поговоримо все ж цей таки. сюжет було зроблено для 5-го каналу на замовлення Державного агентства лісових ресурсів України. Автор цього сюжету Наталка Гончарова, і у ньому і можна побачити все те, що входить до цієї екологопізнавальної стежки, яка є в Мостовому. Отож, Давайте дивимося, не подивимось. втрачаємо часу, переглянемо цей сюжет. Лісівники розробили екологопізнавальну стежку «Скарби Південного степу», відвідати яку ми вас і запрошуємо. Центр села Мостове. Проте тут не безліч крамниць, як зазвичай трапляється у глибинках, а царство віковічних дерев. Саме звідси бере свій початок Мостівський парк. Ми знаходимося на території Мостівського парку, де 22 травня 2013 року було відкрито першу меморіальну табличку, присвячену уславному дворянському роду Ерделі. Представники цього роду зробили вагомий внесок в розвиток історичний та культурний не лише села Мостове Доманівського району, а й усього південного регіону. І ось в зв'язку із 160-ми роковинами з дня смерті потомственного дворянина Володимира Ерделі, власника мостівського маєтку, і було виготовлено та встановлено у Мостівському парку цю табличку. Точна дата, коли був заснований парк, і досі невідома. Науковці розглядають відразу дві – 1872 і 1882 рік. У своїх висновках дослідники відштовхуються від уже відомої дати спорудження нового маєтку родини Ерделі, поряд з яким і посадили парк. Проте зупинитися на одній із дат науковці не можуть, оскільки не збереглося жодних архівних документів, ані каталогу рослин, ані спогадів з тих часів. Перші описи Мостівського парку датуються вже 1928 роком. Саме тоді до Мостового за дорученням Академії наук приїздить науковець Потапенко. Він досліджує парк і одній із своїх праць робить детальний опис насаджень. Пройшло лише кілька років, менше 10 років після того, як останній власник парку залишив його. І науковець пише про те, що парк знищено на 50%. Огорожу знищено на 75%. Рукотворний ставок, який знаходився на території парку, також не зберігся. Науковець Потапенко у своєму звіті пише про те, що у Мостівському парку на той період росло понад 30 видів дерев і кущів. Робить детальний опис парку, зокрема пише про те, що росли тут і такі рідкісні дерева, як фундук, оцтове дерево, різні види хвойних насаджень тут були, які привезені з різних континентів до Мостового. Була і Осокорова алея, це нині це центральна алея, збереглося лише одне дерево з тих давніх часів. До наших днів збереглася лише одна столітня груша.
Решта фруктових дерев, а це більше 10 видів, загинули. Краєзнавці вважають, що саджанці Микола Ерделі купував у маєтку Віктора Скаржинського, який стоїть у витоків степового лісорозведення в Україні. Адже дерева та кущі, які описують у Ерделівському присадибному парку, росли в розсадниках Віктора Петровича. Ще досі збереглася сотня дерев ровесників парку. Це переважно дуби, серед яких красуються три сосни. Ці дерева вважають найстарішими в Миколаївській області. У 1972 році в Мосівському парку провели такий експеримент і вперше на території Миколаївської області посадили на площі майже 1 гектар ялівець віргінський. До цього часу на Миколаївщині його не садили. Росте у парку і дерево химера. Таке дуже рідко зустрічається в природі. Гілки на такому дереві ростуть вертикально. Саме присутністю химер ботаніки підтверджують різку еволюцію в рослинному світі. Мостівський парк – це цілий комплекс архітектурних та природних пам'яток. Першою туристів зустрічає церква Святого Миколи Чудотворця. Храм, построєний у 1812 році, був освячений і в 37-му році, в 1937 році був зруйнований. В 43-му році румуни відновили його, і в 61-му він був закритий до 89-му році. З 89-му році почали реставрацію храма, і в 92-му році я продовжив реставрацію. Це одна з найдавніших святинь півдня України. Єдина сільська церква, яку не зруйнували в період атеїзму. Щоправда, за радянських часів всі хрести і куполи з приміщення познімали, а храм перетворили спершу на піонерський табір, а потім на сільський клуб. Лише на початку 90-х років відновили богослужіння та повернули стародавні святині. У церкві і досі збереглися ікони та книги з румунськими печатками. Саме приміщення довелося реставрувати. Проте справжньою окрасою Мостового був і залишається панський замок. На початку 80-х років 19-го століття нащадок дворян Микола Володимирович Ерделі завершує будівництво нової садиби. Він визначив для неї місце на гребені Великої Балки. Вся садиба, включно з парком, займала 30 гектарів. Новий палац, особливо у дахових конструкціях, мав чітко виражені угорські мотиви та був справжнім витвором мистецтва тогочасної архітектури. Засновник Мостівського парку Микола Володимирович Ерделі стояв у витоків сільської медицини. Будинок свого батька Володимира Ерделі він пожертвував Мостівській громаді. І відтоді, вже 130 років тому, там знаходиться Мостівська лікарня. А собі він спорудив поряд з парком новий будинок, який ви і бачите зараз. Після революції Мостове – це єдине село, де не було зруйновано панський будинок, де не було спалено панський парк. І вважають, що, можливо, однією з найголовніших причин, чому це сталося, це те, що засновник Мостівського парку був великим гуманістом. Він по-людськи ставився до людей, які жили в цьому селі. І саме тому у людей просто не піднялася рука зруйнувати те, що було і збудовано, і посаджено цією людиною. І дійсно, до сьогодні будинок зберігся у первозданному вигляді. Зруйнована лише покрівля, яку 3 роки тому довелося перекрити. За свідченням очевидців, поряд із замком були висаджені дивовижні композиції із рослин, які можна було побачити лише згори. Щоправда... Отож, ми повернулися ось так раптово, дійсно, тому що хочеться поговорити ще і почути з перших уст, все ж таки, інформацію. Коментарі до того, що ми бачили. Так, справді, ми побачили в цьому сюжеті панський замок, який зберігся, який було збудовано 1882 року, храм Святого Миколи Чудотворця, який було збудовано 1812 року, і декілька найстаріших дерев Миколаївської області. В сюжеті було зазначено, що збереглася одна стара груша, але насправді лісівники нараховують близько 100 таких дерев, яким понад 130 років. Угу. І ось все це те, що дісталося нам у спадок від славного дворянського роду Ерделі. На початку сюжету ми бачили пам'ятний знак, який було встановлено 2 роки тому. І ось цей пам'ятний знак – це, можливо,
перший прояв у цієї матеріалізованої пам'яті мистівчан, вдячних мистівчан. Тому що протягом багатьох десятиліть взагалі було забуто про... А за якою взагалі ініціативою було встановлено пам'ятник? Так, дякую за запитання. Справді, про це варто сказати. Мистівчани звернулися до активного громадського діяча Михайла Кондратєва. Він допоміг от встановити саме цю табличку. В тому році відзначали 160 років із дня смерті Володимира Ердель. І от з цієї нагоди і було встановлено цей пам'ятний знак. Причому місце було також обране символічно, тому що є такі відомості, що кілька поколінь цього роду було поховано саме у Мостовому і от саме на цвинтарі, який знаходився біля церкви. І ось саме неподалік встановили цей пам'ятний знак, тому що, як розповідають старожили, надгробні камені було розбито в радянські часи і нібито, як навіть деякі з цих плит було використано для побудови постамента, коли споруджували пам'ятник Леніну. Тому ось це нібито як так от символічно, символічно це було, було. Да, щоб люди мали можливість побачити, прийти і згадати. А що ще визначного у селі Мостове, оскільки я знаю, що школа, про неї також є що розповісти? Так, у замку, який збудував Микола Ердель, з 50-х років 20-го століття знаходиться школа. І ось замок споруджено, як було вже сказано, так, в угорських мотивах. І єдиний, це єдиний панський маєток на території Миколаївської області, який не було зруйновано в часи революції. Тому саме в цьому його особливість, причому знаходиться він в парку, знаходиться він в центрі села, але його не видно. Через Мостове проходить траса загальнодержавного сполучення, тому от часто зупиняються люди, які подорожують, наприклад, які їдуть до моря, вони часто зупиняються в центрі села. І, можливо, от, хто зараз дивиться нашу передачу, так, хто дивитиметься в інтернеті, тобто, якщо ви зупиняєтеся, щоб там попити, наприклад, кави чи купити мінеральної води, то обов'язково пройдіть ці 15 відстань там, ну, буквально 1.5 кілометри, і щоб побачити, це насправді дивовижної краси цей замок. А, до речі, екскурсії і взагалі екскурсійна робота зараз налагоджена в Мостовому, чи все ж таки ці пам'ятки культури існують поки що самі по собі? Ну, якщо приїжджають люди із, наприклад, якщо приїжджають школярі із сусідніх сіл, то для них проводять екскурсію лісівники і також вчителі місцевої школи. Я зрозумів. Але так от, якщо, наприклад, людина бажає просто приїхати, то такої інформації, на жаль, немає. Хотілося питання, що дізнатися про лісівників, тому що це як феї-чарівниці, які, як я розумію, просто рятують цю пам'ятку і архітектури, і природню пам'ятку. Хто ці люди і як вони цим займаються? Ну, лісівники, і справді, ось хотілося б ще зазначити, що два роки тому саме у Мостовому було проведено обласний конкурс, було підбито підсумки обласного конкурсу «Людина і ліс». Із усіх районів Миколаївської області до Мостового приїхали школярі. Це було, я також брала участь в цьому заході, я розповідала дітям про історію і цього парку, і самого села Мостове. І хотілося б сказати, що, ну, насправді, от саме для сільських дітей от такі от заходи, і, зокрема, і ось, наприклад, як відкриття навіть цього пам'ятного знаку, це надзвичайно важливо, тому що от діти в селі все-таки обділені, і не так часто у них є можливість брати участь у якихось таких заходах. Ось, і тому це було стільки позитивних емоцій, що, ну, навіть зараз це мені важко передати вам це все словами, тому що, ну, насправді рівень життя низький, і не можуть, наприклад, там батьки дозволити дітям десь поїхати чи то в сусідню область, вже не говорячи про десь там, щоб поїхати в обласний центр чи за кордон. Тому це от надзвичайно важливо. І причому ліс от, ось, на півдні держави, як і Віктор Скаржинський багато років тому говорив, що це справжнє золото, так само і досі. Миколаївська область одна з найменш заліснених в Україні. І тому навіть важко повірити в те, що ось діти, які виросли в оцих от степових селах, так, що ось вони потрапляють в самому центрі села в ліс. Тобто, як бачимо, лісівники організовують не лише і підтримують життя культурних пам'яток, але ще й організовують дозвілля малих мостовчан, так, які там проживають. А які взагалі ще за весь цей період, можливо, фестивалі проходили, конкурси, і чим живе взагалі культурна спадщина Мостового? Як, чи є якісь проблеми, можливо, в реставрації, чи ще щось?
Так, дякую. Ось я би хотіла сказати, що справді всього декілька років тому мисичани навіть не знали про те, як звати одного із, ну, наприклад, будівничого цієї школи, так, де багато поколінь навчаються. І все це стало можливим завдяки діяльності ентузіастів-краєзнавців. Було написано за досить за короткий період три книги. Це книга вчителя місцевої школи Анатолія Федоровича Мінченка, а також краєзнавці Володимир Калиновський і Володимир Чабанов. І ось в чому, ну, можна навіть сказати, і унікальність цих, можна сказати, навіть наукових праць, тому що підтверджено все архівними документами. І, можливо, я, ну, не настільки знаю про те, про ті нові дослідження, які було видано, наприклад, про Доманівський район. Але ось буквально рік-два роки тому подібного високого рівня книг, аніж ті, які були написані про Мостове, не було. Так, і хотілося б подякувати також і тим журналістам, які писали про Мостове, тому що, ну, насправді це потрібно популяризувати, бо і наша історія, і дивовижні справді місця. Так, у Мостовому побували, наприклад, і Каріна Новікова, і Вікторія Тонковит, і особливу подяку хотілося б висловити Наталі Христовій, тому що це журналіст з «Вечірньої Миколаєва», тому що вона перша писала про Мостове, вона найбільше писала про Мостове. І ось одна з її статей називається «Притяження малої родини». І до такої міри це влучна назва, тому що от, справді, от нещодавно я розмістила на сайті «Однокласники» сюжет, який знімала Олена Горячева два роки тому, його було показано в новинах на ICTV. І буквально за кілька тижнів там було понад 1000 переглядів. І це говорить, ну, це саме сюжет про Мостівський парк, там всього 2 хвилинки, але це справді говорить про те, що люди, які жили в Мостовому, які зараз живуть, що їм це все цікаво, що їм це все треба. Причому люди роз'їхалися по різних куточках світу, але тим не менше, оце притяження родини, так, воно є, діє. Все ж таки, тяжіння так, до рідної землі. Ми сподіваємось, що у Мостовому і надалі буде процвітати така культурно-мистецька, культурно-природнича діяльність. А дякуємо вам за те, що долучаєтеся, і дійсно це тяжіння до рідної землі у вас є і не пропадає. Дякую. Наснаги у журналістській роботі, у створенні нових матеріалів. А дякую за те, ми нагадуємо, що сьогодні до нас завітала Тетяна Бакоцька, наша колега-журналіст, яка розповідала про культурні пам'ятки її рідного села Мостове.